Любиш собак? Я обожнюю собак, і особливо, коли це порода хаскі. У мене є одна голубоока, така, знаєш, велика і трішечки така, вона, знаєш, з прикольчиками, я б сказала. От. 100%. Я обожнюю хаски, особливо, якщо вони такі голубоокі. Ось, і коли виють так прекрасно. Це чудово. Наталка Чинталян нам трішки розкаже, що... які вони бувають, що з ними робити і як правильно виховувати. Знайомтесь, це болван. Хаскі, який любить бавитись не тільки сам, а зі своїм господарем. Олександр розповідає, зараз чотирилапи посідає особливе місце в його житті. Собак у мене ніколи не було. Вот, і я б, мабуть, ніколи не завів. Його завела бувша дівчина. Вот, но по некоторым причинам нам пришлось разойтись, но собаку я забрал себе. Не смог уже отпустить. Это очень своенравные, конечно, и... Но это не служебная собака. То есть у него, если у какой-нибудь овчарки не возникает в голове вопросов, зачем сидеть, зачем лежать, то этого вопросы возникают. И в основном, что я за это получу? Вот такой искусственный болван, хитрец. Иди ты. Спевай. Спевай. А ще. Молодець. Цього лизуна звати Балто. Хаски зараз дуже популярна порода собак. А люблять їх в першу чергу за їх незвичну красу та свободу. Саме тому у спілкуванні з хаски важливо дотримуватись дисципліни. Хаски відрізняються своєю витримкою, силою духу та норовливістю. Саме ці якості дають таким собакам прийняти швидке і термінове рішення в небезпечних ситуаціях. Однак, якщо ви хочете завести собі хаски, то добре обдумайте це рішення, каже кінолог Юлія. Процентів 50, а то й більше, говорять таку фразу «хаски – голубі глазки». Ну, да. И это очень прискорбно. Люди не читают о породе. Люди не задумываются, для чего эта порода была выведена. Если вы знаете, что вы любите много гулять, вы любите длительные прогулки и расстояния, соответственно, да, собачка вам подойдет. У вихованні хаски потрібно дати зрозуміти, де вожак зграє. При дресуруванні цієї породи варто надати особливої уваги активним командам і схемі занять, аби собака згодом не засумувала. Ми кожен раз повинні міняти їм задачі. Тобто, якщо у нас буде повтор на команді сидіти, раз, два, три, ми поміняли задачу на лежать. И в каждый раз мы задачи меняем. Обязательно это длительные нагрузки и прогулки. То есть важно загрузить собаке голову, чтобы им было с вами интересно, у них был выплеск энергии. Хаски совсем не агрессивные собаки, поэтому они никогда не використовуються для охоронной службы. Цій ніжній красуні Ясі піврочку. Вона, як справжня дівчинка, повиридувала та погралася з мікрофоном. Щодо кличок, кінологи радять давати такі, щоб приголосні були дзвінкі або шиплячі, для того, щоб собака швидше реагував на них. А ось наш болван, точніше Балто. Його ім'я пов'язано з легендою про перших собак хаскі, які героїчно доставили рятувальну сироватку від дифтерію у 1925 році. Зараз цьому красуню 8 років. І він обожнює свого господаря Олександра. Пес путешественник. Вот, поэтому он летал у меня на самолетах, ездил на поездах, на машинах, на транспорте очень любит ездить. Порой доходит до того, что если рядом останавливается троллейбус, открываются двери, он туда бежит. А ще Балто встиг и на літаку політати. Первый раз, когда я его оставлял, он очень сильно выл. Прям, они же не просто воют, они прям кричат, как там, ну так не передать. Вот, очень сердце рвалось, конечно, я не знал, что делать. Но по прилету, причем первый наш был перелет, так Москва-Екатеринбург, то есть был у нас трансфер, транзит. И я его увидел аж после второго самолета. Очень волновался, но когда вывезли клетку, он себе спал спокойно, я его еле разбудил. Головна відмінність хаски – це темперамент. Ці собаки потребують особливої уваги до здоров'я, бо через свою надмірну активність схильні до травм.
То есть это травма мягких тканей, возможно, миозиты какие-то. И с возрастом приходят проблемы с суставами. Так как собака относится все-таки к средним и крупным породам, поэтому с возрастом суставы из-за физических нагрузок чрезмерных, из-за активности животных могут страдать. Также, опять-таки, могут развиваться увиты с возрастом из-за глазок их очень красивых. У середньому на утримування хаски виходить сума в 5 тисяч гривень. Раціон собаки повинен бути збалансованим. Обов'язково і постійно повинен бути доступ до чистого. Води. А якщо ви займаєтеся ще і спортом, залучайте до активностей і хаски. Ці собаки з радістю підтримують свого господаря в будь-якій ситуації. Наталя Чинталян, Сергій Краснощок. Правда тут лайв. Дякуємо усім за перегляд цього корисного відео. Сподіваємося, що й надалі будемо вас дивувати. А ви будьте нашими друзями і нічого не пропускайте. Але для цього вам потрібно просто поставити вподобаєчку, підписатися і поставити дзвіночок, щоб не пропускати всю корисну інформацію, яку ми для вас готуємо. We'll be right back.